Найпривабливіша чапля в історії клікшоу – це Марішка. Ну вона дахає, це ж чапля! Чому ти завжди зображаєш себе якусь курицю, курку, адже є інші. Ну дай мені побути кращою, ніж я є. Отже, що потрібно Марішці зробити в 180 секунд? Будь-яким способом вистояти на одній нозі. Вистояти на одній нозі, на одному підборі 180 секунд. Дівчата, якщо ви кожного дня це робите в маршрутці, я знаю, що це... Але ви тримаєтесь рукою. Але так, ви тримаєтесь рукою, або за спину комусь, або за якісь поручень. За зуби, комусь як пощастило. Якось ще просто ось так звисаєте. Але Марішка сьогодні буде самостійно, самотужки, насилувати яку, праву ногу чи ліву? Не знаю, зараз вирішу. Ну давай вже почнемо. Давай, даємо відлік Марішки Гріни і починаємо наше шоу. Я Гуфі чи... І так, 3, 2, 1, поїхали! Ай-яй-яй. І так. О, так, я можу щось розповідати. Ну так, ти взагалі можеш багато чого робити. Там-там-там-там-там-там-там-там-там. Дехто, скільки за мене проголосувало, до речі? За тебе проголосувало 60 осіб. Чи вірите ви? Ви вірите в те, що я постою? Багато вірять, тому що дівчата... Вірять? Так. А, занадто просте завдання. 45 вірять. Окей, говорить, слухайте, так, ну це мене ніяк не підтрунює. А, до речі, мені так подобається, що зараз в контакті показується, хто не вірить, а хто вірить. Наприклад, Саша Ткаленко не вірить, що ти простоїш на одній нозі. Саша Ткаленко? Так. От жопка! От, наприклад, Вера Романько і Наталя Селіванова, і навіть Наташа Буряко вірить, і я в тебе вірю, що ти на одній. А я можу якось рухатися, стрибати на цій нозі? You can leave one your leg. Да. А якщо і заникати, схоже, що я як колечко. А ти знаєш, що запропонували, Марішка? Запропонували, щоб ти стояла на мені, на одній нозі. Так, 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 спокійно, спокійно. Діточка, навіщо ти плигаєш? Тише! Отже, танець одноногої Марішки Грін продовжується. Извините, що ми к вам обращаємось. Знаєш, мені було цікавіше, якби в тебе було... Чотири руки. Чотири руки і шість ніг. Як шива, так. Ні, і чотири руки і вісім ніг, тоді б в тебе було 12. О, пам'ятаєш, Чижана, як ми на слеклайні намагалися проявити себе? А, так, але на слеклайні ти б не протрималася і 15 секунд, тому що варто. Так, я і тебе бачила, ти теж не протрималася. Так, я знаю, так ніхто там не протримався. 93 секунди тобі ще треба стояти. Що б ти пишеш тобі наші... Може щось заспівати? Ні, а як часто ні, і груші. Так, ти знаєш, ти груша чи яблуня? Я морковка. І інколи на концертах хочеться, так і відбувається, що ти стоїш на підборах і почуваєшся себе якось ніяково, тому що хочеться рухатися на сцені, а треба співати, щось робити, рухатися. Поясніться, не взлітай. Тебе Іван Вдовенко підтримує. Давай, давай, стой. Давай наярювай. Первий протон, падай. Та слышиш ти? Слышиш ви? А я Карина... тут всім кидай. Іна, дівчата пишуть, що взагалі-то на каблуках на підборах важко стояти. На давай одному. Жись. Да, дякую, дякую, ви в мене просто вірите. Просто згадай метрополітен. Згадаю, так. Да. О, наступна станція Осокорки. О, Боже, портал чертей. Я жартую, не жартую. Так, до речі, чому? Я ніколи там не бувала, тому... Ні, насправді це одна моя знайома, яка сьогодні підігнала це порівняння. Інколи просто здається, що в метро дуже складно знайти людей, але часто я їх там знаходжу. Хочу тобі сказати, що ти все-таки чапля, і хочу зачитати про чаплю. Тобі залишається 24 секунди. Рід птахів родини чаплеві. Знаєш, у водно-болотних біотопах. Довжина до 110 сантиметрів, вага до 2 кіло. Ну, можливо, одна нога по коліна 2 кіло. Я схожу на ідіотку, скажи мені. Живиться рибою, земноводними, рептиліями та іншими дрібними травинами. 6, 5, 4, я навіть для тебе ластівку стану. Ластівко, 2, 1, і це була чапла ластівка Марішка. Навіть старбой, маденький, що такий. Їзда, що дурненький. Вітаємо, Марішку. Yeah! Боже, нарешті мені дісталося завдання, з яким я справилася. Мене це так радує. І це була її ліва нога. Привітаємо ліву ногу. Клікнуть і вся Україна вітає ліву ногу Марішки Грін. І це була ліва нога Марішки Грін. Ану, вирівнюємо. Ось це вона зробила цією ногою. Да. Вітаємо її. Вітаємо ліву ногу. Це була ліва нога і права Чижана.